4 мільйони гривень – саме таку суму черкаські чиновники планують витратити на чистку і ремонт світлофорів. Напередодні профільний департамент оголосив тендер на послуги з технічного обслуговування дорожньої інфраструктури. Техзавданням передбачена перевірка 900 тріоких. Найдешевшу пропозицію подало товариство «Електробуд» – майже 4 мільйони гривень, пише інфоміст. Комерційним директором фірми є депутат міськради Володимир Бурячинський. Роботи проводитимуть із березня до кінця року. У своїй пропозиції фірма вказує, що помиє понад 14 тисяч лінз за майже 290 тисяч. Також замінять електролампи на майже 680 тисяч гривень. Нагадаю, ця ж фірма втілить ремонт мереж зовнішнього освітлення на понад 4 мільйони. Додам, сам Володимир Бурячинський напередодні віддав своє «за» преміювання міського голови. Водночас його однопартійці утрималися від голосування.